Батьки онкохворих дітей також завітали на благодійну акцію, організовану студентами. Розповідають, зазвичай їм доводиться ходити по чиновницьким кабінетам і випрошувати гроші на лікування дітей. Це вперше їм запропонували допомогу без прохань та сліз. Чесно кажучи, ми не звикли, що нам пропонують. Ми звикли, це вперше, коли нам запропонували, чесно кажучи. Ми звикли йти і самі просити. Можливо, ми буваємо часом настирними, але для нас найбільша цінність – це здоров'я і життя наших дітей. Акція в Острозі, як і у Рівному, розпочалася зранку. Волонтери спекли печиво-сюрприз з побажаннями і подякою від хворих учасників. Пригощаючи печивом, острожан розповідали про суть акції. У відповідь усі охочі могли пожертвувати кілька гривень у скриньки. В кожному печиві, яке ми пекли щиро, так з любов'ю для дітей, для принципі всіх, хто його буде купувати, є якесь певне пророцтво від дітей. І ми вважаємо, що воно має збутися обов'язково для тих, хто купує це печиво. І печиво в нас по вільній ціні, тобто кожен може кинути будь-яку суму грошей і купити, придбати для себе печиво або отакий промінчик, який ми надягаємо на руку. Окрім печива, студенти дарували промінчики за вкладені кошти і втілили мрії діток у мистецтві графіті. Більшість хворих є оптимістами і не втрачають надії, тому розмальовані полотна мають яскраве забарвлення. Добру справу з Пудеїв після робочих поїздок селами району приїхав підтримати перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. Він радіє, що молодь взялася за таку складну справу. Дуже важко приймати людей, які приходять своїм болем і в зв'язку з обмеженими ресурсами обласного бюджету ти не можеш допомогти. Тому я сьогодні підтримав акцію студентів Острозької академії, щоб зібрати кошти на лікування тяжкохворих дітей міста Острога і Острозького району. Анатолій Юхименко також зробив особистий вклад від своєї родини у розмірі 5 000 гривень. Пообіцяв, на кожну дитину відкриють рахунки в банку, на які підприємці зможуть перераховувати кошти для лікування хворих. Відтак, це буде продовженням благодійної акції «Подаруй дитині сонце». А 16 000 гривень, які зібрали у Рівному та Острозі, одразу поділили між сім'ями онкохворих дітей. Олена Семенович, Володимир Захаров, новини Рівного.